Бути диригентом – особливе мистецтво. Що потрібно вміти і на чому зосереджуватися, зараз будемо дізнаватися. Тому що у нашій студії Віктор Плоскіна, диригент. Дякуємо, що ви прийшли до нашої студії, пане Вікторе. І раді вітати вас вже в такому іншому амплуа сьогодні. Ви у нас гість, але ж ми знаємо, що ви керуєте, можна сказати, оркестром. Так? В чому заключається ваша основна робота? З чим вона пов'язана? Як ви працюєте? Розкажіть про це, будь ласка. Ну, це так одним словом. Добрий день, дякую, що ви мене запросили. По-перше, я люблю бути в гостях. Це дуже гарно. Я вам скажу, що диригування – це взагалі надзвичайно таємничий і надзвичайно глибокий процес. Тому що він зв'язаний з багатьма такими психологічними речами, котрих не можна пояснити словами. Тобто ти приходиш в колектив, і ти відчуваєш мікроатмосферу таку психологічну. І ти повинен в цій атмосфері влитися в цю атмосферу і її доповнити своїм якимось, своєю інтерпретацією, своїм баченням, своєю душою. Тому що це дуже важливо, щоб ти віддав. Бо, як правило, коли особливо молода людина, то хоче взяти. А коли вже трошки стає старшою і коли бачить взагалі диригування – професія другої половини життя. Тому що дуже багато потрібно набити шишок, як то кажуть. Щоб... А на чому ж набивати тоді? Ну, як набивати? В житті набивати, вже набивати… Досвідом. Досвідом. І коли ти вже набиваєш, тоді вже ти можеш тільки дати оцінку тому, що, що зараз є. І якось адекватно, швидко і оперативно втрутитися в процес. Так що це надзвичайно психологічний вид мистецтва. Але, знаєте, людина може змінити декілька оркестрів і все ж залишитися в якомусь надовше. Скільки у вашому житті було? У мене найдовший час був, я був головним диригентом Великого театру в Білорусі, недружній нам Білорусі. Це 12 років я там був головним диригентом. Знаєте, в нас така професія, що не можна бути дуже довго. Якщо ти дуже довго, то ти... Зараз настільки динамічна атмосфера і настільки динамічне життя, що люди хочуть чогось незвичайного, чогось цікавого, і от уже завтра, післязавтра. Тобто наша професія такого плану, що ти мусиш приходити і уходити. Тобто тоді сприймають тебе добре. Угу. Якщо ти весь час, ну це ж мистецький колектив, і там кожен собі великий художник. І кожен дійсному зірка. Великому художнику. І дійсно зірка. І спонукнути його до творчості, потрібно мати і талант, і потрібно мати і волю, і бажання, і саме головне – авторитет, щоб вони тобі вірили. Коли є авторитет, то тоді є продуктивна, хороша, якісна праця. І якісний результат, бо праця може бути дуже якісна, а результат деколи не якісний. Тобто також дуже залежить від багатьох факторів, від погоди, від того, зіпсують тобі настрій чи не зіпсують. Тобто від багатьох факторів залежить. І щоб зберегти стан, а ми в основному, що таке диригент? Це стан, він повинен зберігати стан і цей стан ретранслювати і на публіку, і на оркестр. А все ж потрібно об'єднати людей, вони всі різні, кожен, як ви казали, вже має свій характер і свої особливості. Об'єднувати можна чим? Об'єднувати можна ідеєю. От буквально в тому місяці ми у філармонії Дніпровській зіграли третю симфонію Брукнера. Цю симфонію, я думаю, що її давно не грали, років 30-40, можливо, колись зіграли. Ця симфонія досить непроста. Що ми зробили? Ми почали святкувати ювілей Антона Брукнера, великого австрійського композитора. Тобто ми перші в
всіх, з усіх філармоній почали святкувати. Я взагалі хотів би, маючи нагоду спілкування з аудиторією, хотів би сказати всім дніпрянам, приходьте в філармонію. В філармонії зараз надзвичайно цікава аура, надзвичайно цікава атмосфера. В філармонії білі стіни, в філармонії красиві картини, в філармонії лунає з кожного куточка музика. Олександру Хасапову вдалося за дуже короткий час, я, повірте мені, бачив дуже багатьох директорів в своєму житті, він, ну, просто умніця. Він за короткий час, йому вдалося зробити дуже-дуже багато. Дай йому Бог здоров'я і дай Бог здоров'я всім людям, хто допомагає йому. Дай Бог здоров'я симфонічному оркестру, котрий є флагманом цього філармонічного життя, бо якщо нема оркестру, то нема ніякого життя. До речі, так. Знаєте, у нас люди час від часу, переживаючи особливі події, не так часто відвідують чи філармонію, чи театри, чи концерти, наприклад, і все інше. І знаєте, так буває, що ми дивимось і розуміємо, що люди, можливо, і втратили щось. Що, як ви думаєте, їм допоможе приходити відвідувати будь-які заходи, які є в місті? Тому що, знаєте, життя зараз таке і складне водночас, і дуже ж таке воно плинне. І ми не знаємо, що сьогодні буде, що завтра, і як нам взагалі розраховувати на те, що ми можемо відвідати той чи інший захід. Ну, потрібна самоорганізація. Кожен нормальний, інтелігентний чоловік мусить один раз у тиждень відвідати концерт. Я не кажу, що це, щоб це був симфонічний концерт. Я не кажу, чи в оперний театр сходити, чи в концерт, чи піти виставку якусь подивитися. В місті дуже багато чого робиться. Але це собі взяти за правило. Взяти за правило, і тоді все буде виходити. Тобто, як потрібний, ми ж обідаємо, ми ходимо, займаємося якимись побутовими речами, ми займаємося, ну, приділяємо увагу собі. Ми повинні мати релакс душевний. А коли, де може бути релакс душевний? Він може бути тільки там, де душа може заспокоїтися і може заглибитися в щось, тому що в душі є дуже багато речей, про котрі ми навіть не догадуємося. От ми поверхово навіть душу свою сприймаємо, а там є дуже багато закуточків, у котрі варто зазирнути. І де ти можеш зазирнути? Коли ти весь час в потоці інформації, ти весь час з телефоном, і ти весь час отримуєш по голові бах-бах-бах-бах-бах-бах. І якусь коротку таку миттєву інформацію, ти починаєш стомлюватися. А в філармонію ти приходиш, ти все одно мусиш відключити телефон. Ти мусиш відключити так чи інакше. І ти десь на хвилин 20-15 можеш просто побути сам з собою, послухати ту велику музику, котра звучить зі сцени. А старається оркестр і стараються солісти грати великі класичні твори, справжні класичні твори. Симфонічний оркестр має дуже великий репертуар і дуже гарні програми він робить. От ми, я якось відносився до музики кіно, ну так як до другосортної музики. І коли я стикнувся з тим, що прийшлося їздити на гастролі до Іспанії з оркестром, до речі, Дніпровської філармонії, я побачив іспанців, повні зали людей, котрі ходили, слухали кіномузику. І мене це так вразило. Повні зали, а в Іспанії величезні, красиві зали в кожній провінції, в кожному маленькому містечку, може бути місто на 150 тисяч, а зал у них на 1200, на 1300, тобто великий, велика сучасний, красивий зал. І ця велика кількість людей приходить в концерти. Мало того, ми грали кіномузику, ми грали музику до Гаррі Поттера, тобто і дітей було дуже багато. І от ми 15 березня у 18 годині чекаємо дніпрян на саме кіномузику. Я недооцінював цю музику. Я вважав, що це, ну, така, ну,
треки там другосортна музика. Але у нас же немає такої культури, так? У нас значить, нам треба прививати цю культуру. Не дуже хочуть слухати. Тому що на класичний концерт не всяка людина рішиться піти. Тому що вважає, що це довго, вважає, що це я щось не розумію. Воно йому трошки далеке, класична музика. Бо як виховували? Виховували, музикою займалися в школах дуже-дуже... неактивно. Тобто був 15-й предмет, тобто то не математика, то не алгебра, то не фізика, то співи або там образотворче мистецтво. То десь там далеко-далеко. І людина втратила зв'язок з цими речами. І коли вона приходить, якщо вона прийде на кіномузику, на Гаррі Поттера, то потім вона прийде на класичну симфонію, рано чи якщо їй це сподобається. Так, я думаю, що спочатку треба їй це сподобається. Зацікавити, а потім все так, що, інше. Користуючись ще раз. Пригощайтесь, будь ласка, чаю, пане Вікторе. Я запрошую слухачів, глядачів в 18-й годині в п'ятницю прийти на кіномузику. Там ми будемо грати дуже багато відомої музики, дуже багато популярної музики. І обов'язково у нас буде відеоряд. Тобто, який буде підсилювати емоційну складову. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, як ви прийшли до музики? От ви кажете, хочу закінчити. І крім цього, о 16-й годині в суботу ми зіграємо музику до Гаррі Поттера. Угу. Так що також дітей і також цих поціновувачів чарівної палочки і всіх персонажів ми запрошуємо. Ну, звичайно, що діти повинні теж цікавитись музикою, так, і з чогось треба починати, це зрозуміло. Так. Ось таке було наступне питання, це як ви прийшли до музики, як ви її обрали і чому вона стала важливою у вашому житті? Знаєте, я народився в такому цікавому краї. Я виріс в Карпатах. Я в Свалявському районі народився, в селі Неліпино. Це надзвичайно мальовничий край. Там одна річка швидка, друга повільна. Вича швидка, а Латориця повільна. Вони збігаються. От в тому регіоні я виріс. В нас всі співали, всі грали на чомусь. От мої всі дядьки грають у духовому оркестрі, всі. Мене батько і мама не були професійними музикантами, вони були сільськими вчителями. Я поступив в музичне училище. Музичне училище в Ужгороді зараз це одне з найкращих музичних училищ. Тобто це таке училище, котре може конкурувати спокійно з консерваторіями. А після того я поступив у Львівську консерваторію на диригентський факультет. І там закінчив і приїхав, першу премію отримав на конкурсі Турчака у 98-му році і отримав роботу в Національному симфонічному оркестрі України. А потім поїхав в Білорусі і зараз вернувся назад, у 19-му році. А от зараз, коли ви повернулися, що вас тут може зацікавити саме в Дніпрі? Чому в Дніпро повернулися? Ні, я не повернувся в Дніпро, я в Дніпро приїжджаю деколи, маю концерти зараз, працюю в Дніпрі. Що мене вразило? Мене вразило, це моє життя, це моя атмосфера, це моя батьківщина. Мене тут нічого не вражає в плані такому, що музичному, мене... може, знаєте, може ви якийсь час не чули, як люди сприймають концерти. Може, ви побачили, що є тут і той розвиток музичний, якого раніше не було. І ви ж бачите, зараз все змінюється дуже швидко. Зараз мене, я вам скажу відверто, вражає то, що філармонія наповнена глядачем. От я не розумію, яким це чином робиться, яким це чином це робить дирекція, але в філармонії дуже багато слухача. Це говорить про те, що людям це потрібно. І ми повинні, люди, котрі займаються музикою, котрі займаються творчістю, на це зважати і якомога більше віддавати тим людям, котрі приходять. Я з вами погоджуюсь повністю і дякуємо, що ви ось так віддаєте, як ви кажете. Ви вже маєте досвід так віддавати тим глядачам і віддавати своєму оркестрові, щоб він грав саме так і прискіпливо ставитись до кожного виконавця, щоб справді музика звучала якісною. Віктор Пласкіна, диригент, сьогодні був у нашій студії. Дякуємо вам, а ми з вами вже прощаємося. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю.
п'ятницю о 13:30, і наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.